В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. Ситуація в Ізмаїлі на 19-й день війни. В Ізмаїлі розгорівся резонанс навколо гуманітарної допомоги. Як працюватимуть вчителі, які виїхали з Ізмаїла за кордон? Збільшився час руху міського транспорту на всіх маршрутах. Міський голова Андрій Абрамченко вітає бійців добровольчих батальйонів з Днем добровольця України. Шановні бійці добровольчих батальйонів, добровольці Збройних сил України. Ми пишаємося вами, наші герої. Пліч-опліч з військовослужбовцями Збройних сил України у пеклі найтяжчих бойових операцій ви захищаєте найдорожче, що в нас є рідну землю від посягань ворога. Це справжній приклад мужності та відданості своєму народу та українській державі. Прийміть щирі слова вітання та подяки громади нашого міста за ваші мужність, силу, волі та витривалість у шляхетній справі захисту вітчизни. Добробуту вам і вашим родинам та міцного здоров'я, спокою і злагоди. Разом з вами ми обов'язково переможемо, бо ми єдині. Єдині у любові до України. Слава українським героям! Слава Україні! Сьогодні зранку міський голова Андрій Абрамченко провів традиційну прес-конференцію для місцевих ЗМІ та розповів про ситуацію в Ізмаїлі на 19-й день війни. Докладніше дивіться далі. Здравствуйте. Начнем наше совещание с мониторинга цен и остатков товаров первой необходимости, продуктов питания первой необходимости в торговых сетях. Все есть. Даже в Тавре есть остаток гречки. Цена не меняла 44,50. Вчера был завоз, позавчера завоз. Понемногу завозят, есть остатки. Все продукты питания первой необходимости в торговых сетях и на рынке есть. В центральном городском рынке. Но сегодня выходной. Да, полки не ломятся, но и оно понятно. Мы уделяем внимание продуктам питания первой необходимости. Повторюсь, молочная продукция, мясо-колбасная продукция, она есть, просто уменьшилось количество поставщиков и производителей. На центральном городском рынке есть все. И частное производство мясная продукция, и колбасная продукция, и так далее. По ГСМ. Остатки на всех заправках есть. Авиас продолжает показывать большие остатки и цены. Я повторюсь, 95-35-50, 95-й Energy, 95-й Energy, 35-50, 95-й 35, 92-й 34, дизельное топливо 3,4 и газ 18,37. И ждут поставки новой партии по газу. Заправляют всех желающих без ограничений. Петромоле цена выше, соответственно, очередей нет. Есть остатки. Так, по банкам. Все банки работают, кассы все работают. Наличная, наличка с счетов выдается, включая валютные. По работе транспорта. Учитывая, что переместился на один час, продлилось время и уменьшился на один час комендантское время, соответственно, увеличился время движения автобусных маршрутов внутри города. Маршрут номер один. Последнее отправление с центра 19 часов, с консервного кабинета 19.20. Маршрут номер три. С центра 18.45. Дом ребенка 19 часов. Маршрут номер 16. С центра 19.05, сюда ремонтный завод 19.25. Маршрут номер 5. С аэропорта 18.55, с центра 19.33, интервал движения 15 минут. Седьмой маршрут. С центра 19.14,
МРСУ 18-51, интервал 15 минут. 11-й. С центра 19-38, с улицы Гончарова 19-18, интервал 15 минут. 19-й. С Измаил под контракт 18-57, отправление с центра 19-28, интервал 15 минут. Маршрут 14-й. Центр 7 часов. 7, так, тут немножко не так написано. Работает до 20 часов, интервал 20 минут. Он по кругу, он круговой, поэтому. 17-й маршрут. С 18 до 20, интервал 20 минут. В центре он будет 20 часов. Есть. Так, по 10-му 10А маршруту. ЖД вокзал 19.30, центр 19.38, интервал 20 минут. 15-й маршрут. Восточная 19.30, центр 19.50, интервал 20 минут. Маршрут номер 18, интервал 20 минут. Это в течение всего дня. Рыбзавод 19.20, центр 19.28. Маршрут 22, центр 18.45, Дунайская 19.15, интервал 30 минут. Пригород весь в полном объеме работает, без ограничения. Все маршруты, которые были до 24 числа, они все по часам выведены. И межгород. Белореченск, Шенёв, Карциз, Келья, Вилково, Рени. Автобусное сообщение с Одессой. Без изменений. То есть достигнута стабильность, сообщение с Одессы, она сохраняется. Киев, Измаил, Измаил, Киев. С Киева на Измаил отправления нет сегодня, отправление будет завтра, с 11 до 12. Измаил, Киев, отправление 8 часов, сегодня было с утра, завтра отправления не будет. По железнодорожному сообщению, сегодня воспользовались возможностью бесплатно попасть в город Одессу 40 человек, 40 пассажиров. Это утренний поезд, который работает в режиме эвакуации Одессы и Измаил, а обратно он идет в обычном режиме. И измаильчане, которые хотят попасть в город Одессу, могут спокойно им воспользоваться. Это ежедневно. Телефон я давал, то есть на ЖД вокзал, справочную, пожалуйста, звоните и договаривайтесь. По сиренам, как я уже говорил, мы увеличили количество сирен в городе. Где только возможно, мы их установили. У нас их 16. Как бы места, которые у нас не попадают, по разным причинам. Может быть, из-за ветра. Возможно, и не работало ночью, но мы перепроверяем. Сегодня все сирены по проверке сработали. Команда «Отбой» поступила поздно, но то, видимо, было обоснование. То есть люди переспрашивали друг друга, почему так долго. То есть сигналы опасность воздушной атаки, она сохранялась. Когда эта опасность была, тогда отменили, когда ушла эта опасность, отменили уже сирены, был отбой. По освещенности улиц в ночное время много вопросов возникает. Даже вот постановление там, 188-й постанова Кабинета министров 4 марта уделяется внимание поддержанию уличного освещения. В рабочем состоянии это направлено на то, чтобы в ночное время можно было эффективно бороться с мародерством, чтобы в ночное время более эффективно могли работать силы обороны Украины на территории населенных пунктов. Поэтому отключение освещения, да, оно должно быть определено военной администрацией и определяться необходимостью. Сегодня до объявления комендантского часа освещение работает 100%. После наступления комендантского часа по проспекты и часть улицы Шевченко включается в эконом-режиме.
чтобы могли работать подразделения СБУ, погранслужбы, нацполиции, патрульной полиции, осуществлять свою деятельность в ночное время суток. Ну и мы переводим в режим экономии освещения. Поэтому, если вы ночью окажетесь в городе и увидите нелогичное расположение светильников, это просто одна из фаз выключена и все. Но до наступления комендантского часа все освещение в городе будет функционировать. Днями соціальні мережі облетіла запис розмови деяких ізмирських волонтерів, що, можливо, причетні до розкрадання гуманітарної допомоги. Вчора під час щоденної прес-конференції міський голова Андрій Абрамченко поспілкувався з цими волонтерами, а також з посадовими особами, які відповідають за збирання та розподіл гуманітарної допомоги. Дивіться далі. В Ізмаїлі розгорівся резонанс навколо гуманітарної допомоги. У соцмережах викликала бурну реакцію інформація щодо діяльності деяких волонтерів, які у воєнний час дозволили собі пошуткувати про те, як поділити гуманітарну допомогу, яка надходить від всіх небайдужих. До соціальної мережі Facebook потрапив запис розмови волонтерів. Ці люди обговорювали розподіл між собою гуманітарної допомоги. Повідомляється, що ця розмова йшла на радіочастотах, які використовувалися працівниками порту. Саме це дозволило записати розмову. Алена, будь ласка. С новыми кроссовками. Так Лена уже в них в машине взяла, а было... Вчора, 13 березня, відбулася відкрита зустріч міського голови Андрія Абрамченка з учасниками інциденту та волонтерами Центру допомоги та взаємодії. Ми знаємо, що ми об'єднулися в єдиний центр, всі наші волонтерські движення, тільки з одною цілею. Не конкурувати друг з другом, не критикувати друг друга, а допомагати и выполнять одну общую задачу. У нас одна цель нашего центра – это помощь, кому она сегодня остро нужна, кто в ней нуждается. Мы разные. И до 24 февраля многие даже друг с другом не общались, по разным причинам. Но мы объединились для решения общей задачи. А то, что сам факт появления вот таких разговоров по рации, они дискредитируют само волонтерское движение, они наносят удар по измальчанам. В то время, когда силы обороны Украины нас защищают на передовой, погибают, у нас стало возможным такая ситуация. И я бы хотел, чтобы люди, которые причастны к этому разговору, объяснились. Це був жарт, запевняє Владислав Далаков та підкреслює, що йому за це дуже соромно. То, що ми там ляпали в рацію, ми там каємося, ми там вже 300 разів пожаліли, що ми говорили. Ним там скидувати нам там юмор, воєнне положення, це понятно. Ну, от у нас юмор там такий. Мы бы в жизни бы ни за какую там, ни за бутылку, ни за как-то, там это все был юмор, что-то так далее, Татьяна Викторовна. Там по поводу там кроссовок, что мы говорили, что Лена в кроссовках, мы взяли кроссовки 46 размера, красные, большие. То есть Лена, девочка, там их бы в жизни не там обула. Да, там может это выглядит как-то, как мы там обманываемся, либо оправдываемся, но там, я вам говорю честно, как оно есть. Олександр Степаненко також вибачається перед усіма присутніми та також зазначає, що вони між собою просто пожартували. То, що ми наговорили, дійсно, це несе великий урон, в принципі, і жителям, да, і всім, в принципі, нашому центру. К сожалению, то, що случилось, то вже случилось, але на самом деле у нас не було ні малейшого умисла что-либо говорить, что-либо делать, извиняюсь. То, що ми між собою з Владом можемо там подшучувати, ну, действительно, за это мы приносим свои извинения, к сожалению, то, что произошло, то произошло. Міський голова Андрій Абрамченко зазначив, що сам факт виникнення підозр псує репутацію всього волонтерського руху міста, а також пообіцяв, що крапку у цій історії поставить поліція. Катерина Касильова, Наталя Маленко для програми новин.
Через воєнні дії на території України з Ізмаїла виїхало майже 40 вчителів. Чи збережуться за ними робочі місця? Чи зможуть вони працювати, в якому форматі, розповів міський голова Андрій Абрамченко. У зв'язку з військовими діями з території України почало масово виїжджати населення. Серед них – вчителі. Лише з Ізмаїла за кордон виїхали 38 викладачів та вчителів. Чи збережуться за ними робочі місця? Чи зможуть вони працювати і в якому форматі, розповів міський голова Андрій Абрамченко. Як стало відомо, Міністерство освіти вже ухвалило рішення, як бути у такому разі. На основі письма Міністерства образування і науки України про практику застосування трудового законодавства у галузі освіти і науки під час дії правового режиму воєнного стану. Работники учебных заведений, временно выехавших за границу, которые по объективным причинам не могут выполнять должностные и служебные обязанности, важное здесь, не могут выполнять должностные и служебные обязанности, в том числе в традиционном режиме или дистанционно, имеют право подать заявление об отпуске, имеют право об отпуске с сохранением или без сохранения заработной платы, либо об увольнении. Від сьогодні школярі Ізмаїла повернулися до навчання, але у зв'язку з військовим становищем воно дистанційне. Тож, якщо вчитель, який виїхав за кордон, має технічні можливості проводити уроки, то він може їх проводити навіть з іншої країни. Якщо ж він не може виконувати свої посадові обов'язки з тієї чи іншої причини, вчитель повинен або взяти відпустку, або звільнитися. Якщо людина виїхав за границю, обладає технічними можливостями проводити заняття, ну, я вважаю, що він вполне може проводити уроки. Вопрос касается, если они не могут выполнять должностные обязанности. То есть нет возможности, нет доступа к интернету, или нет возможности, ну, не у всех же есть возможность находиться в теплых, комфортных условиях, гостиничных номеров или домах и проводить занятия. Но многие оказались, ну, в более худших условиях, или пока находятся в пути и нет возможности. У свою чергу, керівники навчальних закладів зобов'язані проводити щоденний моніторинг роботи вчителів, які виїхали. Робити це можна будь-яким доступним способом, у тому числі відеофіксацією. Там будуть особливості, треба буде фіксувати, якщо чоловік за границею знаходиться. Це ж оплата, в принципі, це не просто відпуск. Це час, яке буде оплачуватися, як положено. Таких сьогодні вчителів 38, які виїхали за пределы нашого государства. С каждым будет налажена связь и будет определена возможность в той или иной степени, как они смогут работать. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Враховуючи те, що на годину зменшився комендантський час, збільшився час руху міського транспорту на всіх маршрутах міста з 19 до 20 години. Дивіться далі. Комендантський час, який зменшився на одну годину, вплинув на рух міського транспорту. Відповідно, збільшився час руху міського транспорту на всіх маршрутах міста з 19 до 20 години. Про це в ході прес-конференції повідомив міський голова Андрій Абрамченко. Учитывая, что переместился на один час, продлился время, и уменьшился на один час комендантское время, соответственно, увеличился время движения автобусных маршрутов внутри города. Графік руху автобусних маршрутів у період з 19 до 20 години наразі виглядає так. Маршрут номер 1. Останнє відправлення з центру відбудеться о 19 годині, з консервного комбінату – о 19.20. Маршрут номер 3. Останнє відправлення з центру – о 18.45, з будинку дитини – о 19.00. Маршрут номер 16. Останнє відправлення з центру – о 19.05, з судоремонтного заводу – о 19.25. Маршрут номер 5. Останнє відправлення з аеропорту – о 18.55, з центра – о 19.33, інтервал руху – 15 хвилин. Маршрут номер 7 – останнє відправлення з центру – о 19.14, з МРСУ – о 18.51, інтервал руху – 15 хвилин. Маршрут номер 11 – останнє відправлення з центру – о 19.38, з вулиці Гончарова – о 19.18, інтервал руху – 15 хвилин. Маршрут номер 19 – з Ізмаїл-Прот-Контракт відправлятиметься о 18.57, з центру – о 19.28. Інтервал руху – 15 хвилин. Маршрут номер 14 працює до 20 години по круговому руху з інтервалом у 20 хвилин. Маршрут номер 17 працює до 19.20 з інтервалом у 20 хвилин. Маршрут номер 10 і 10А. Останнє відправлення залізничного вокзалу відбудеться о 19.30, з центру – о 19.38, інтервал руху – 20 хвилин. Маршрут номер 15. Останнє відправлення з вулиці Восточна – о 19.30, з центру – о 19.50.
50, інтервал руху 20 хвилин. Маршрут номер 18, останнє відправлення з Рибзаводу відбудеться о 19:20, з центру о 19:28. Маршрут номер 22, останнє відправлення з центру відбудеться о 18:45, з вулиці Дунайська о 19:15, інтервал руху 30 хвилин. Що стосується приміського транспорту, він також працює у повному обсязі. Пригород весь в повному об'ємі працює, без обмежень. Все маршруты, которые были до 24 числа, они все по часам выведены. Автобусне сполучення з Одесою теж без змін. Досягнуто стабільності. З Києва до Ізмаїла відправлення буде завтра з 11 до 12.00 із центрального автовокзалу столиці. Що стосується залізничного сполучення, можливістю безкоштовно потрапити до Одеси сьогодні скористалися 40 пасажирів. Це утренній поїзд, який работает в режиме эвакуации Одесса-Измаил, а обратно он идет в обычном режиме. И измальчане, которые хотят попасть в город Одессу, могут спокойно им воспользоваться. Ізмальчани, які хочуть скористатися евакуаційним потягом, можуть це зробити щодня. Попередньо лише треба зателефонувати черговому на залізничному вокзалі за номером 096 922 45 41. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. До Дня українського добровольця Ізмирська картинна галерея відкрила онлайн-фотовиставку «Війномирія. Портрети воїнів із лінії фронту на світлинах відомого українського фотохудожника Олександра Харвата». Докладніше з виставкою можна ознайомитися на сторінці обласного центру естетичного виховання у соціальній мережі Facebook та у наших наступних випусках новин. Батальйону територіальної оборони Ізмирського району станом на сьогодні, 14 березня, ще необхідні військовий, середній та молодший медичний персонал, а також водії. Охочих вступити до тероборони просять підійти до чергових, які перебувають біля старої будівлі педагогічного факультету Ізмирського державного гуманітарного університету на проспекті Суворова. В Ізмаїлі вночі затримали мародера. Сьогодні близько 2 години ночі в Ізмаїлі на перетині вулиць Некрасова та Чехова було затримано мародера. Під час комендантської години той намагався красти паливо, коли був виявлений правоохоронцями. За популярною схемою, що стало в Україні, чоловіка примотали скотчем до стовпа, на спину нанесли характерний надпис. Водночас поспішаємо заспокоїти всіх прихильників гуманного ставлення. За годину чоловік був відв'язаний, а роботу з ними продовжили правоохоронці. У пункті пропуску Рава-Руська, що на кордоні з Польщею, прикордонники припинили дві спроби надання неправомірної вигоди. 28-річний та 29-річний чоловіки пропонували 5 тисяч доларів та 3450 доларів, 8500 гривень, аби уникнути мобілізації та втекти за межі України. На жодну з незаконних позицій військовослужбовці Держприкордонслужби не погодились. Ухилянці в Хабаровці співробітники Держприкордонслужби задокументували та передали до Національної поліції України. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті zmiltv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.